Welcome to Al-Mazra. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect там мопед стоїть. Forces and watch for other operators in the AO. Movement! Moving here! ATV marked! Got a truck here! А, оно. Біжить. Тут з боку лупить. На тій горі біжить чи що? Ззаді, да? Скажу, що ззаді. Оно. Оно, оно, оно. Ззаді. Мотоцикл сів. Далеко нас спереді десь. Дави його сюди. Звалив. Два лопнутих. Блеєр, бутовка, блеєр. Блеєр, сайба. Щас куди стріляє, блядь. Ззаді він приїхав на мопеді. Блять, зверхав на їбашок. О. Ззаді мене, Толянчик. Що добили? Отут десь. Все, тільки труп остався. А хто його їбанув? А може він тих прибили, то цей теж вийшов. Ні, він тільки що, сука, мені по мені стріляв із снайперки. Є снайперка в нього? Немає. Бурбел. Тут не видно? Сідай. Так, а ну поїхали там почистити, бо я ж нічого не чистили. Де вони? Назад. Чи... Понятно. Ви взагалі чистили їх чи ні? Ну тут убивали, а цей же приїхав. Я того, що убив. Я Ролен. Where are you? Ты играть будешь чи не? Я питаю. Ну ми з Тусіком просто граємо. Давай, може, туди на ангари. Ого, що це за нечка? Давай на ангари. На куди? На ангари туди. Сюди.
took a round. Ultra One, enemy threat is moderate in the AO. Та я думаю, що тут нема нікого, Талянчик. Ну, проїжджай мимо то. Квадроцикла ж немає тут. Є, не, стоїть там. А. Мазри нікого не видно. Сімку вирізом подивимося, знайдем. Когось знайдемо, може. Десь стріляє щось. Воно на цьому. На поліцейський цей. Ага, спригнув вниз. Лучше треба туди подвигати, бо стоять тут немає ніж. Я полетів. Челянчик, в мене є з дрон камікадзе про всяк випадок, щоб ти б знав і напомнив, якщо що. Поєдно. Те хто їбач? Та бути, блядь. Світять наверху. Тебе снайперка є? А, я щас дрона запустю. Та толку ти здалека. Воно ще воно вже десь де, на кованих. Вольно вже, бо там ще є. Утік. Утік на низ, падло. Біжу, біжу за ним. Бачиш, да, його? Ау, мені ззаді хтось стріля. Де він дівся? Отам ззаді мене щось стріляє.
КАМАЗ їде, ти не бачиш? Ти не догнав тебе? Це піздець. Що за херня, блядь. А де Шея? Тут хтось був чи не був? Так, да, бігали на ліво. Ану. Привет. Привет, сири. О, звалив нахер. Все. Димон добігався. А той забіг в магазин, тренчет. Щас побіжимо. Саморезано. Болти одні. Кидаю броню, талянчик. О, тут вже десь. Бля, треба перебігати дорогу. Не встигну, сука. Рауль встиг. Людина. Піднімається, піднімаєш, да? А я побіг того. О, все, Маші вже приговорив. Ну, він не добив його, він ще лежить. Де ж він його вальнув, блядь? На горі? Ну, показував точкою на горі десь, да. Він, наверно, с'їбався. А, все, вальнув. Одного тут. Топу. Звоня тут. Армор сатчел хір! Я не знаю. Тут все залутано. Так я не зрозумів, ти що в магазин біг, то типа вже... Ну це ж він, по-моєму, вернувся. Той же ж Димон, що лежав. Він же лежав? Ну, Димон побіг наліво, а цей більше всього, що побіг направо. Ні, ну то він, потім... не, він же ж не виходив, не? Лежав вроді би. Хто там? Щось я машину зніг. 1600 метрів, це вони зайшло. То це ж на цю червону цятку. Типа там ці люди модні. Де тут? Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
готовий, куди? Ось все. Зелений. Одного розового, стой, розового нема. Де той гаврик? Прошу, дай він. Там вертольот уже. А немає контракта ніде більше рядом, так? То воно світиться, то люди, типу, червоним, будем світиться. Йота ожидает тупить ваш вид. На магазине вони. Да, на магазине. Тільки ж снайперка ця хуєва нема. Перебігають талянчик. Що не дивиться? Або на КамАЗ, або на машину зараз будуть сідати. Он на горі дивися. Отам воно. Вони всі на горі. Що має сідати наш? У цьому в лікарні. Що в лікарні є, да? Да. У мене самореза нема ні хрена. Блять. Це хто? З лікарні. Тебе хтось? Да. А, стоїть на дверях талянчик, на дверях стоїть. Не бачиш нікого? Оп, мені десь дали. Десь. Надо прибігати в мазі. Оу, мене юбнули, блядь. Блять. Скільки їх там, талянчик? А їх троє там, блять. Don't shoot us! Мені пизда. Come on. The car for the sniper. You'll be all right. Thanks. Ultra One, an operator near your location.
Foundation has been targeting other squads. Be ready to engage. На мені двоє в палатки. Wait, man. Забрали, сука. Добля. До них боти побігли. Коло мене міні лежить. Міна лежить, міна зверху. Ой, блядь, мені хтось зверху дав, вообще, блядь, зверху. Зверху, блядь. А ти ж ті, що на скалі, блядь. Да. Down, come on, down. Да, прям вони вообще зверху нахуй уроди. Один внизу. Небо. Добра ніч, моя синочка. О, я тебе люблю. Опа. Мене підняли. Я щось... Їх там четверо? Вже четверо. Одного вальнули їхнього. Так, мені треба парки якось... Блін, ящика спас. Я отут ісо в першому етому. Це наш і там, блін, лежить. Коротше, я наверх біжу, щоб нашого не палить. Щось, я трохи вдінуся. Блять, ага, бронік є в мене. Чудово. О, щасся. Це нашу вальнула чи ні? Ultra One, be advised, radiation is pushing into the area. Recommend you move to an extract point. Не слово.
Ой, нашу вальнули, да? Да? Віталик, а ти де ти кажеш? Я за Steam стою, то не ти світив з другого поверха? Ну я не світив, я. Не стріляйте, це я. Віталик. Це ти біжиш? Так, да, так. Да. Палатці. Палатки в зеленій, ти? Да. Кидай запрос. Кинув, бігом. Той вже вийшов, да? Рюкзак, я тебе здоровий. Потикаєш? Рюкзак здоровий, є? У мене, да. Ні. Так, їх там двоє, виходить. Ау. Блять, добив, сука, з другого поверха, талянчик. Обережно. Понял. Один цей труп, що тут лежить. Да, це ж чужий. А там двоє. Там ще сама реанімація. А їх там двоє і все. А наверху ще двоє. На скалі отам. То треба на скалу їхати. Бо вони зараз нам переб'ють. Чи бігти, перебігати треба на скалу. Вони біля нас, Толянчик. Толянчик, біля нас, розвернися. Добивай його, він лежить. Ніхто не лежить. Ось все, добивай, обидва. Блядь. О, наші воїни, хорошо. Наші добили. Підніми, дружище. Забрав у мене трохи так. Грошей, ні то нічого. Це я не пойму, це не ці вироби, чи ці? З лікарні, чи що? Щось не може. Ну хера мені ця херня. Вони придуться в лікарні. Опа, на лікарні ще доскакають. Уже друга команда. Скакають, да? В мене снайперки просто нема. Там вже ж лежать. Воно машина. Вже радіація по нас. Ой. Та в машині їде, де? Блять, мене вальнули. Сука. Ой, блять, не всіх нахуй. Давай, валі. Давай. О. Ще є чи що, блять? Що вже бути? Ну, вроді би тут... Ще лежить тіло, знаєш, ще хтось є. Чи то ти лежиш, ні? Ось зверху біжить. Красавчик. Найс. Камай, пікап. Знаєш, медика швидше піднімеш, бо це щось таке. Ні, ну блядь, нахуй чистити, не пойму. Тебе? Це, блядь, я думав, це не твій. Та як це не міг, що я лежу, блядь? Блядь, та хотів взяти броню, та тому поняв, що броні нема. Я поняв. Ти думаєш, мені твій рюкзак нужен, чи що? Те, що ти хотів взяти, я знаю. Це вже не перший раз.
ці гроші, блядь, ми її забрали на. Короче, блядь. Поїхали, десь отут, наверное, буде. Давай, їдь. Давай. А, надо этот, надо колесо. Давай, на. Подожди, я колесо починю. Сейчас побачим, куда. Оно, дивись, оно. А, то бот. Сейчас. Та показуй, де та евакуація, блядь, буде вже. Ого. Бот на вас. На, блядь, бот. Блять. Ёбаный в рот, блять. Бескопника. Вроді нікого не видно. Це хто міну, блін, зірвав? Окей, guys, good game. Thank you so much. Oh, welcome, brother. Nice to meet you. Да, буває, конечно.
Найбільше менше прибивали. У мене двоє. Двоє теж.